Шевченківський райсуд столиці визначився з колегією присяжних у справі убивства журналіста Павла Шеремета. Авторозподіл визначить із них трьох основних і двох запасних. Це зроблять на наступному судовому засіданні, яке запланували на 28 вересня. Подробиці сьогоднішнього розгляду розкаже кореспондентка «П'ятого» Валерія Павленко. Вона зараз на зв'язку зі студією. Валерію, з ким із учасників процесу вдалося поспілкуватися, які заяви вони зробили? Говорили, Катю, ми з Юлією Кузьменко, це якраз така обвинувачена у справі вбивства Павла Шеремета, також спілкувалися ми з адвокатами Андрія Антоненка. На жаль, прокуратура не коментує традиційно взагалі рішення суду, не коментує свою позицію, тож їхню позицію ми сьогодні не почули, втім ми встигли також послухати самих же ж присяжних. Їх, до речі, додам, що їх було семеро, з цих семи обирали п'ять присяжних, додам, що вони виходили на трибуну, розповідали, чому ж вони вирішили стати присяжними. Здебільшого це люди похилого віку або ті люди, які поки що вони є безробітними, вони мають когось на утриманні, наприклад, батьків або дітей. Також там, що були представники тих людей, які тікали з Донецької та Луганської областей, а також говорили про те, що нібито хочуть брати участь у цьому процесі для того, щоб цей процес, якраз таки судовий розгляд справи вбивства Павла Шеремета, був неупереджений. Наголошували кілька разів на своїй неупередженості, також додавали, що ніякої більш конкретної інформації про саму справу вони не знають, дізнавалися щось, хтось з телевізора, хтось з інтернету дізнавався інформацію. Взагалі про саму справу. Втім, обрали п'ятьох присяжних. З них на наступному судовому засіданні мають обрати трьох основних і двох запасних людей, які будуть приходити і будуть в якості присяжних на кожному судовому засіданні. Також там, що під час саморозгляду був один самовідвід від присяжної, від кандидата на присяжного, тому що серед присяжних був її родич. За рахунок цього, ця жінка, вона заявила самовідвід, цей самовідвід його ухвалили, і був також ще один відвід, але зі сторони обвинувачення. Його також Феміда ухвалила. Також не було ухвалено кілька заяв щодо відводу зі сторони захисників. З приводу їхньої позиції, захисників Андрія Антоненка, а також Юлії Кузьменко, давайте послухаємо. Будемо дивитися, як вони будуть справу слухати, виконувати свої обов'язки. Сподіваємось на те, що вони повідомили сьогодні нам всім про свою здатність об'єктивно і неупереджено розглянути цю справу, що це щирі заяви були і не буде жодних ризиків. Якоїсь такої негативної думки я в себе не сформувала про них. Буде вже сформована колегія, тобто буде проведений авторозподіл, де буде вияснено три основні присяжні, два додаткові. Буде сформована колегія, то вже буде обсуждатися винуватість. Вальний акт, мабуть, подаватися якісь клопотання. Мабуть, так. Додам, що обвинувачені разом з захисниками вони вже очікують наступного засідання для того, щоб дізнатися, що ж там буде відбуватися. І також додам і нагадаю, що буквально кілька днів тому в Міністерстві юстиції наголосили на тому, що заявили скаргу до двох експертів, які робили одну з експертиз ходи у справі Шеремета. Тож обвинувачені чекають наступного засідання для того, щоб подати її до суду. Відбудеться воно 28 вересня. Будемо за ним слідкувати. Станом на зараз, Катю, новини такі.